Так, друзі, всіх вітаю на YouTube-каналі «Мастер-клас на дачі». Як ви зрозуміли, я обробляю перетворювачем іржі старі ставні. Ось. Такі ставні у нас. А потім будемо фарбувати. Тут я вже трошки обробив. О, хай відкисає трошки, від'їдає її. Так. Ось таким чином. Ось таким чином сюди наливаю і фарбую. Не фарбую, а обробляю поки що. Фарба ще чекає на свою чергу. Ось, а як підсохне оце все, щіточкою пройдусь, просто щіткою по металу ще. І вже коли підсохне, я думаю, півгодини на свіжому повітрі. Сьогодні у нас тепло. Підсохне і будемо фарбувати. Спочатку тут внутрішню сторону пофарбуємо, а потім і зовні. Ось таким чином, друзі. Не переключайтесь, далі буде. Так. Ну що, друзі, ось, як бачите, підсохло. Наче такої відвертої іржі немає вже. Пройшовся я трошки. Ось, виходить, отак от воно. І от зараз буду фарбувати. Таку ми фарбу вибрали. Просту, ніяку, не модну, нічого. Просто емаль така. Стійка до атмосферних впливів. Для зовнішніх та внутрішніх робіт. По металу, дереву, бетону. Алкідна, глянцева. Ну і кольору такого, як тут була. Коричнева. Ось такого кольору. Будемо пробувати. Ну ось, видно колір коричневий. Так, трішечки її розбовтуємо, щоб на той випадок, якщо там є залишки на дні, гарненько треба її розбовтати. Завжди так треба робити, навіть якщо тільки-тільки нож заводська краска з маркету. Гарненько її розбовтуємо і ліземо, фарбуємо. Нема тут ніякої теорії неймовірної. О, оце видно, що я її розбовтав, вона аж блищить. О, така фарба густенька. Ось і будемо починати фарбувати. Лягає гарненько.
От така от у нас буде фарба. Завжди намагаюся не заляпатися. Ось таким чином кладемо фарбу на металеві ставні. Ось. Я думаю, непогано буде. Так, ну, получається, ліву зовнішню сторону зафарбував. Ось, мені подобається. І колір, і як вона лягає. Блищить чудово. І вже я дивлюсь, навіть дуже досить швидко підсихає вона. Ось таким чином, друзі. Зараз будемо пробувати уже тут, як я починав це демонструвати. О, тепер зараз отут все зафарбуємо. Ось це все. От так от вийшло. Пройшовся. Лягає фарба непогано. Я вже казав, що ще треба. Все. Тепер так само будемо приступати і до цієї половини. А потім уже і саму коробку пофарбуємо. Останній момент уже і коробку пофарбуємо. Так, і ось залишилось у нас з цієї сторони підфарбую. Там уже коробка навіть вверх підфарбована. І ліва сторона коробки внутрі. Оце залишилось тут, а там забув підчищу уголок самий. Ось. І з ставнями буде все. Все, вже більш половини зроблено. Поки прикрив, обідна перерва. Ще немного, і ще трошечки, ще чуть-чуточки. Ух. Люблю, коли вже закінчую щось таке неймовірно об'ємне, починаючи. Так важко думати, це ще скільки роботи. А ось коли вже скоро кінець, фініш, так приємно закінчувати вже начату справу, друзі. Але ж знаю, що ставні покрасив, ось вже останній мазок, а ще цілі ворота красить.
О, от якось так. Все. Оце все. Зараз покажу. Поставлю банку. Ставлю банку. І, друзі, показую результат. Ставні повністю. І спіднизу тут. І по краям. Так. Ось. І коробка. Ось так повністю по периметру. І ось тут. Одним словом, як бачите, на фоні навіть отак. О. На фоні покрашених ставень. Ось так ось наприкінець хочу, друзі, сказати, що мені сподобалось. Краска лягає дуже класно. Розход краски невеликий. Я десь ось цієї банки, там написано 2,8. Десь п'яту часть, мабуть, оце пішло на отакі півтораметрові ставні. Ставні 1,5 на 1,5. Ззовні з цього, дивіться, все покрашено. Отак, о, як повторюю, коробка. Отут всі стики, торці, оці всі прокрашені. Лише я отак сам зараз показую вам. Побачив один ізъян, он там самий кончик не покрасив, я зараз докрашу. Що іще плюс? Тільки я крашу, уже перейшов сюди, і щось я красив, повернувся. Побачив, що тут у мене є якийсь маленький ізъян. Хотів підкрасити або ж розтягнути ту краску, а вона вже засихає. Тобто, я так думаю, десь годин 5-6 і вона сохне. Ось, уже навіть видно, що потоки ці, чи потьоки зглажуються. Легкий такий глянець, блиск чудовий, блищить вона. Тобто, то, що там написано глянцева і емаль глянцева, це відповідає дійсності. Так що таку краску я рекомендую. І мені подобається працювати з такою фарбою, вибачаюсь. Да. Фарбувати такою фарбою мені дуже подобається. Ставлю такій фарбі. Де вона у нас? О, ось вона у нас. Ця фарба. Delphi. Фірма Delphi. Це не реклама. У мене нема з ними ніякого договору. Так що я не боюсь. Я просто кажу. Покрасив краскою Delphi. Все круто. Навіть нічого поганого не можу сказати про цю краску. Так що, друзі, ставимо лайк. Не треба Delphi ставити лайк, бо це буде реклама. Я не хочу поки що займатися рекламою, у мене нема з ними договору. Ставимо лайк нашим ставням. Ставні покрашені, пофарбовані, вибачаюсь. І все very good. Так що бажаю, щоб у вас було все з блиском, блищало, щоб все. Так як після фарби Delphi. Вітаю всіх, друзі, наступного дня. Перший день я фарбував ставні нашого вікна там за рогом. Відфарбував, я вам показував, а сьогодні вже приступив ось до фарбування воріт. Це наші ворота ось так виглядають. Обробив їх так само перетворюючим ржи. І ржи, так, і з цього боку ось.
і приступив до фарбування. Ось так почав, вже майже половина цієї половини. Доходжу ось сюди вже. І так само лягає фарба чудова. І блищить також чудово. Ну ось дофарбував. Все, тепер повинно все гарненько получилося. Ох, не знаю, як вам, мені подобається. Фарба, я ж кажу, лягає дуже, дуже чудово. Ну ось так, друзі, і закінчується і другий день перебування мого на дачі. Ось бачите, докрасив і цю сторону воріт. Таким чином ворота покрашені. Зараз покажу повністю. Ось, получається, і тут покрашено, і ось тут покрашено. Це все покрашено. Звідси блищить, бачите. Я ж кажу, непогана краска. Як по ціні, то просто рекомендую. Так. Це, ви бачите, покрашено. Ну і верхушечка гарненько. І хто не бачив начало відео, ось обійшов сюди і ось дивіться, і ставні покрашені. Це не дивіться, це я потім пройдуся оцією фарбою. Ці біліла оці, вони є у нас, ще залишились оці по шубі. Тут під фарбую, точніше під білю. Це все, що підрихтовано трошки під білю кругом, і он даже там он видно. І аж там підбілю також. Пройдемося і по цоколю пройдемося. Одним словом, буду готувати до зими будинок. Ось так пройшло у нас на цей раз уже не три з половиною, а 2 дні. 2 дні пройшло. О, ну і трошки вже приготувались додому, трошки винограду зібрали, горішків начпокали. Ну і картопельку оцю заберемо додому також. Ці 6 ящичків. Так, ті ж зелені хай доходять ще. Ось такі. Такий фініш. Ну і щоб яблучки не пропадали, ось, дивіться, бачите, сушку робимо на компоти на зиму. Все. До наступного тижня. Далі вже з понеділка виїдемо, мабуть. Буду закруглятися. Всім удачі! Чудових врожаїв, головне мирного неба. Пока всім. Щасливо.